Меценати допомагають дитячому баскетболу, зокрема, нещодавно інвентарем для дитячих команд допомогли в МХП «Урожай». Відтепер юні баскетболісти мають новеньку форму та м'ячі. Вручення інвентарю відбулося у перерві матчу «Черкаський Мавпи Дніпро» та «Прикарпаття Говерла». Ви знаєте, ми допомагаємо і баскетболу, і футболу. Хто до нас звертається, ми ніколи не відмовляємо. Але так як «Черкаські Мавпи» – це є на сьогоднішній день тренд, трендова команда, яка звучить на всю Україну і не тільки, то як ми могли стояти осторонь? Тим паче зараз, коли йде війна, коли фінансування обмежено спорту, не можна стояти в стороні. І якщо ми заробляємо якісь кошти, то ми маємо їх вкладувати в наше майбутнє. А майбутнє наше – це спорт і наші діти.